Міжнародний молодіжний театральний форум «Мартконтакт» 2016 почався з пляцовки Могильовського театру «Лялік». Журналісти, представники аркомітету, а так само запрошені у жюри критики розпланували театральний тиждень. До речі, у програмі театрального свята відбулися зміни. З-за хвороби виконавці головної ролі Київський театр «Золоті ворота» замість заявленого спектакля «Сталкери» представить постановку «Бракованные люди». По словам театральних критиків, Могильовський форум став відмітною з'явою не тільки на білоруській театральній просторі. За 11 років форум ставив шмат експериментів і постійно рос. За цей час «Мартконтакт» став відомий по всій Європі своїм синтезом класики і сучасності. Мы хотим, чтобы все те, кто приезжали сюда, они, в общем-то, получали точку творческого роста. Ну и, конечно, одно из таких наших желаний, чтобы и точку творческого роста получали и наши могилевские театры. В этом году мы перейдем в квартиру с Санкт-Петербургским театром и попытаемся эту форму, в общем-то, посмотреть, насколько она будет интересна.